10 грудня у світі відзначають День захисту прав людини. До цієї дати у Миколаєві відбудеться марафон написання листів. Його щорічно організовують активісти руху Amnesty International. Детальніше про захід розкаже Наталя Забазнова. Марафон написання листів відбувається щорічно у понад 200 країнах світу. Україна бере участь у правозахисній кампанії 11 років поспіль. Втім, миколаївці до акції долучаться вперше. Зазвичай в рамках марафону ми просимо людей зробити дві речі. Перше – це написати листи тим, хто потребує такої допомоги, чиї права порушені. Це зазвичай люди, які перебувають у в'язниці, або їхнім родичам, для того, щоб їх підтримати і висловити свою солідарність з ними. І інші – це листи, петиції. Засуджений за пост у Фейсбуці, позбавлена житла громадська активістка. Родичі вбитих хлопців, які мали нетрадиційну орієнтацію. Цим людям миколаївці писатимуть листи, формат обиратимуть самі. Такими листами, підписанням до петиції, ми підтримуємо тих людей, які в інших країнах страждають від того, що їх права були порушені. Кожна людина може обрати будь-який кейс, будь-яку людину, яка сподобається їй, тобто яку вона бажає підтримати та підписати петицію на її захист або на захист взагалі всіх учасників марафону. Сам марафон відбудеться 15 грудня у кризовому медіа-центрі о 16 годині. Потім листи та петиції оброблятимуться в Києві. Далі їх відправлять до адресатів. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.